Остання субота вересня була по-справжньому осінньою і дощовою, а ще видатною для селища і для вірян римсько-католицької парафії Пресвятої Трійці, очолює яку отець Марик Руць. Саме отець Марик організував навколо себе однодумців на шляху до великої мети – вшанування Антонія Анджейовського, видатної постаті в історії Ставища. Не випадково обрали й проведення святої служби з освяченням символічного гробу меморіалу Антонія Анджейовського на Ставищенському центральному кладовищі католицького кварталу. Тож і меса, і всі урочистості цього дня були до 150-річчя з дня смерті Антонія Анджейовського. Видатний польський ботанік Антоній Анджейовський помер 12 грудня 1868 року у Ставищі. Антоній Лук'янович прожив у селищі свої останні 12 років, опікуючись озелененням маєтностей графа Владислава Браницького. Плідною була й його наукова діяльність на Ставищенській землі. Могила Антонія Анджейовського була знищена і загублена. Відомо лише, як вона виглядала з ескізу 1913 року. Цей ескіз взяли за основу у втіленні проєкту меморіалу богуславських архітекторів Петра Пшевлоцького та Олександра Вартелецького. Тут, на кладовищі католицького кварталу, на святому місці, де спочивають ті, хто завершив свою місію на землі, зібралися небайдужі до свого минулого. А це духовенство римсько-католицької парафії, православні священники, представники польських громад, представники громади селища та його очільник, професори і вчені. Вони об'єдналися в спільному бажанні увіковічнити велику людину, могилу якої було загублено. Про важливість цього дня для присутніх наголошував у промові господар заходу, настоятель римсько-католицької парафії Пресвятої Трійці в селищі Ставище отець Марик Руць. Отець Марик говорив і про символізм свята єднання. Дорогі сестри та брати, сьогодні маю таке, мені в'яжеться такі речі зі Святим Писанням, з Біблією. Перша річ – то це, що Бог нам сьогодні благословить дождем, бо дощ є біблійним символом Божого благословіння. Тоді сьогодні спускається на нас Боже благословіння. Другий зв'язок – це з Біблією, це є вежа Вавель, Вавельська вежа, котра є символом знищена, котра є символом помечених мов. Тут багато років тому назад була дійсна вежа Вавельська, тому що це все кладовище було знищене. І не було спільної мови, не було мови любові. А зараз маємо ще третій зв'язок з Біблією, зі Святим Писанням, зі шестя Святого Духа, де ми все розмовляємо одною мовою, мовою любові. І так, як колись це кладовище було нищене, так зараз це кладовище є чудово відновлене. І я дуже-дуже вдячний всім, котрі прийшли тут на цю нашу подію, на католицькому кладовищі, котре є місцем зійшлися Святого Духа сьогодні, особливо, коли ми всі з'єднані і все розмовляємо мовою любові. А освяченню меморіалу Анджейовського передувала спільна молитва. Католицьку службу очолив отець-декан Кшиштоф Вільк, настоятель римсько-католицької парафії у місті Богуслав. Месу співслужили священики, настоятель парафії блаженної княгині Ольги Української греко-католицької церкви у місті Біла Церква отець Євген Мерімерін. Священики Української греко-католицької церкви з міста Івано-Франківськ – отець Петро Бесараб. Настоятель римсько-католицької парафії з міста Біла Церква – отець Анатолій Моджеєвський. Отець домініканець Фастова Ян Піонтковський. Були також присутні православні священики. Настоятель храму Святої Трійці Української православної церкви Київського патріархату селища міського типу Рокитне протоієрей Михайло Каліка. Настоятель парафії святого пророка і предтечі хрестителя Господнього Іоанна Української православної церкви Київського патріархату селища Ставище – отець Андрій Мисько. Разом молилися сестри, монахині з конгенерації сестер Божественного Відкупителя з міста Умань, монахині з конгенерації сестер домініканок з міста Фастів,
А також були присутні генеральний консул консульського відділу посольства Республіки Польща в Україні Бартош Яблонський, селищний голова Володимир Кошинський, працівники Національної академії наук з міста Київ, а також керівництво ботанічного саду Національної академії наук України і представники польських громад Старащі та Білої церкви. Хоровий спів, молитовне звернення до Бога, таїнство причастя, освячення символічного гробу, меморіалу науковцю Анжейовському – все було цього дня особливим для кожного присутнього. Щиро дякував отець Марик всім, хто з вірянами римсько-католицької парафії Ставища розділив цей захід. Настоятель римсько-католицької парафії Пресвятої Трійці також адресував слова вдячності і архітекторам. Після освячення меморіалу у приміщенні будинку культури присутні мали змогу дізнатися більше про ботаніка Анжейовського. Адже до уваги загалу була представлена авторська програма Лариси Пацелі «Світогляд». Цікаву і вичерпну розповідь, підкріплену історичними фактами і давніми світлинами, завершила сама автор Лариса Пацеля. Ми завдячуємо вам за те, що ви приїхали, прийшли, щоб розділити з нами відчуття радісне, відчуття від того, що у світі є справедливість. І якщо людина протягом свого життя робить добрі речі, вони ніколи не загубляться ні в часі, ні у людській пам'яті. Далі був виступ отця Марика, який мовив про відновлення католицького кладовища, в ході якого й знайшли фрагмент надгробка. Його і продемонстрував присутнім. Цікаве, що це є виконане з найкращого матеріалу. Це є білий каррарський італійський мрамор. Я, коли готувався до урочистості 100-річчя від смерті Анжейовського, багаторазово оглядався на малюнок хреста, котрий стояв на гробі Анжейовського. І я замітив, що це дуже правдоподобне, що це є фрагмент того оригінального нагробка Анжейовського. Анжейовський, як знаєте, був особою дуже скромною, покірною, і, напевно, не хотів, знаючи його менталітет, не хотів, щоб ставляти на його гробі помпезний, огромний пам'ятник, і туди бажав, щоб бути похороненим біля скромного хреста. Натомість пан Браніцький, котрий запросив Анжейовського до себе, не міг дозволити, щоб такі архіважливий гость був похоронений в скромній могилі. Тому, напевно, виповнив волю Анжейовського і зробив скромний хрест, але з найдорожчого матеріалу, з білого каррарського мрамору. Про Антонія Анжейовського як про перлину в ботанічному житті України розповідав кандидат біологічних наук, провідний науковий співробітник Інституту ботаніки Національної академії наук України Мирослав Шевера. З цих слів і стартувала наукова конференція за його модерування. Антоній Анжейовський – це фактично надзвичайно велика перлина у ботанічному житті України, але, на жаль, не оцінена. Неоцінена як при житті, так неоцінена і, на жаль, по смерті. Але час міняється, і саме завдяки Богу і стараннями, величезній енергії отця Марика Руце, я це без перебільшення кажу, що вдалося зібрати докупи дуже багато різних інтересів і все-таки завершити цю хорошу справу відновленням справедливості, відновленням, встановленням меморіалу. І сподіваюся, що ще є дуже багато білих плям і в історії нашої науки, і в історії із Антонієм Анжейовським. І тому думаю, що такі зустрічі могли би бути регулярними, а пам'ять про вашого славного ставищанина могла би бути продовжувати розвиватися.
У конференції брали участь і інші відомі науковці. Кандидат біологічних наук, науковий співробітник відділу систематики і флористики судинних рослин Інституту ботаніки імені Миколи Холодного Національної академії наук України Людмила Зав'ялова. Кандидат біологічних наук, науковий співробітник відділу геоботаніки та екології Інституту ботаніки імені Миколи Холодного Національної академії наук України Оксана Кучер. Директор ботанічного саду імені академіка Олександра Фоміна Київського національного університету імені Тараса Шевченка, кандидат біологічних наук Олександр Сенчило. Заступник директора ботанічного саду імені академіка Олександра Фоміна Київського національного університету імені Тараса Шевченка, кандидат біологічних наук, доцент Віталій Коломійчук. Завідувач відділу природної флори Національного ботанічного саду імені Миколи Гришка Національної академії наук України, доктор біологічних наук, професор Віктор Мельник. Кандидат історичних наук, доктор гуманітарних наук Євген Чернецький. Київські професори проводили пізнавальні лекції з історії ботаніки, зоології і геології, з тих предметів, чим любив займатися Анжейовський. Багато людей цікавиться історією Ставища. Частинкою історії є сучасний парк, закладений ботаніком Анжейовським ще за часів Браницьких. Цей надзвичайний куточок і по сьогодні тішить погляд жителів та гостей селища. Віктор Мельник детально розповідав про роки навчання Антонія Лук'яновича, наукові праці та й загалом привідкрив завісу недосказаного про багатогранну постать Анжейовського. Насамкінець Віктор Іванович підкреслив, що сукупність проведених заходів мають виховне значення для суспільства. Маклер, Сейд, Бес і Анжейовський зробили надзвичайно багато для того, щоб цей ботанічний сад існував. Новий ботанічний сад, а колекції його нараховують 12 тисяч видів рослин. Зараз стільки ви не знайдете дуже мало ботанічних садів сучасних, де було б 12 тисяч видів рослин в їхніх колекцій. Так професор Бессер займався обміном, бачите, з усією Європою обміном насіння для того, щоб поповнювати колекції. Завершальним етапом низки заходів була концертна програма як за участі місцевих аматорів сцени, так і з Білої церкви.